найнеочікуваніший секс в твоєму житті? От що ти думав, та те, ого, отак, що це було, що ти, ну, що не знав, що до цього реально призведе, ну ти такий, ну це цікава історія. Ага, а, ну от дивіться, Тернопіль, столиця єблі. Це молодіжна столиця України, тому це так. Да, я сосався з двома жінками одночасно, а потім з однією з них їбався в туалеті. Блін, да? Клас. На пошті. А потім... Чувак, це заслуга велосипедів. Я уклін доземний, вообще, їбашу цій жінці. Хай тебе Бог береже. Знайомки повністю для тебе були? Ну, це тепер моя найкраща подруга. Це кума. Серйозно? Да. А вот ви кажете, дружби не існує. Ні, не існує, не існує, бо він вже і знає мав секс. Та все існує, ребята, поки існує імпотенція, існує дружба. Дружба між чоловіком і жінкою.